П'ятниця, 12 січня. Кременчуцькі новини в ефірі. Дивіться вже за мить. Попит на вакцинацію проти кору в Кременчуці суттєво зріс. Лебеді у льодовому полоні та як кременчужани готуються зустрічати старий новий рік. Вихованці дитячого центру духовної застави готуються зустрічати старий новий рік. Дівчата та хлопці репетирують співати різдвяні пісні та щедрівки, аби вихідними подарувати городянам святковий настрій та колоритну атмосферу. Щедрий вечір, добрим людям на здоров'я, а пан як господар, господиня як калина, а діточки як квіточки. Щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Старий новий рік – це додаткове свято, що з'явилося в результаті зміни літочислення. Кременчужани старий новий рік люблять та шанують, святкують, дотримуючись народних традицій. Садимся за стол, приходять друзі, родственники, провожаємо, скажімо, по старому обичаю, старий Новий год, приходять на утро. Там, получается, с утра должны посевать, чтобы в доме была там полная чаша. Пам'ятати і шанувати народні традиції – то добре, відзначає отець Анатолій. Православна церква підтримує колядки і щедрівки, а от до деяких святкових забобонів ставиться негативно. Наприклад, коли вранці 14 січня першим до оселі неодмінно повинен зайти чоловік. Це, скоріше, такий забобон, якщо жінці треба заходити до когось оселі і просити допомоги, то християнство вчить найперше милосердю. І в будь-якому випадку саме милосердя і любов християнська, вона повинна переважати над усіма забобонами, тому що це вже забобон. А от обряд посівання церква підтримує. Вважається, що цей звичай прийшов до нас ще з дохристиянських часів. Адже наші пращури зустрічали Новий рік не взимку, а навесні. І тому посівання пов'язано з надіями на добрий урожай. Сіяти правильно за традиціями – це суміш має бути пшениці, жита, ячменю, вівса, гороху. Тобто все те, що родить на полі. Це бажання добробуту. Ми бажаємо добробути один одному, тим будинкам, які ми заходимо. І це якраз символ того, тому що раніше, якщо не було пшениці, якщо не було жита, якщо не було того врожаю на полі, то тоді був голод. І оце найгірше. Також 14 січня віряни відзначають День Святого Василія. Це одне із трьох великих зимових православних свят. З цим святим в будь-якому випадку свято Старий Новий Рік пов'язано в тому плані, що святитель Василій Великий, він відійшов до Господа, тобто помер 1 січня за старим стилем і 14 січня це за новим стилем. Він хотів бути і вченим, і він хотів служити і церкві, і Богові, і по суті він це все зумів поєднати. Він був вченим, але у християнстві. Це один із найвидатніших богословів християнської церкви. Старий Новий рік – свято колоритне, цікаве. Народні традиції та звичаї об'єднують людей та дарують незабутні позитивні емоції. Тож нехай весь рік з вами будуть добро та радість. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Ось і завершуються свята, а з ними і завершується робота найкращого новорічного містечка України. Найкраща ялинка заслуговує на найкраще закриття сезону новорічних свят 2018. Тож в організаторів є декілька сюрпризів для жителів Кременчука. Друзі, рада запрошую всіх на офіційне закриття ялинкового містечка в місті Кременчук сезону 2018 року. Цього року вперше в Україні наша ялинка стала найкращою та заслуговує на ще одне велике свято. 13 січня запрошуємо всіх на площу Перемоги. Саме тут о 16:00 відбудеться дитяче свято, о 17:00 розпочнеться свято вареників. О 19:00 годині на вас чекає справжній рок-н-рол концерт від кременчуцького гурту Black Jack та родзинкою свята стане виступ найвідомішого діджея в Україні, кременчужанина, діджея Пробаса.
чекаємо всіх. Будуть зібрані лучші треки із 80-х, із 90-х, із 2000-х. І, звісно, лучші треки сьогодення, як кажуть. От, це плюс, що буде все приправлено моєю фірменною подачею, з моїми фішками. Якби я вже готовлюсь, я відкрию маленький секрет. І, мені кажеться, це буде дуже необычно і реально качово. Тому я всіх приглашаю на нашу ёлочку «Чемпіон». І закроємо ці новогодні праздники, як це вміє город Кременчук. Тож ми запрошуємо вас зі своїми родинами, друзями та близькими на грандіозне закриття найкращого ялинкового містечка України. Сергій Лашко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Українців у січні сколихнула новина про спалах захворюваності на кір. Так, за інформацією Міністерства охорони здоров'я, з початку року на кір захворіли близько 200 людей, більшість з яких – діти. Зокрема, мова йде про мешканців західних областей України, Києва, Одещини. Також випадки захворювання зафіксовано у Запорізькій та Дніпропетровській областях. Та медики заспокоюють – у Кременчуці кору немає, але симптоматику захворювання потрібно знати. Починається з перших проявів, як будь-який вірус. Вірусне захворювання, тобто це нежить, це сухий кашель, підвищення температури може бути від 38 до 40 градусів. Добавляється в перший же день почервоніння очей і характерна висипка. Висипка перша з'являється за вухами і на обличчі. Кір передається повітряно-крапельним шляхом. Вірус виділяється хворим у зовнішнє середовище під час кашлю, чхання або тісного особистого контакту. Специфічного лікування проти цього захворювання не існує. Найбільш дієвою профілактикою називають вакцинацію. На даний момент попит на процедуру суттєво зріс. За останні два тижні значно збільшилась кількість дітей, які приходять щеплюватися вакциною Priorix від кору паротиту красну. Виробник Бельгія. Вакцинація повинна проводитися в рік, ревакцинація в 6 років. Якщо навіть щеплення було зроблено не за віком 6 років, можна приходити пізніше. Вакцини КПК у Кременчуці достатньо. Щеплення містян у амбулаторіях проводяться кожного дня, окрім вихідних. Та не дивлячись на те, що випадків кору у Кременчуці не зафіксовано, містяни занервували. Ми стоїмо робити прививку кори. Ми вовремя не зробили прививку, тому що то боліли, то відкладувалися, тобто не пішли в графіки. І от сьогоднішній день, услышав, що таке заболівання, швидко прибіжали робити прививку. Ми зараз перевіримо, якби є, у дітей немає, то якщо немає, то будемо робити прививку. Медсестра смотрит, надо, не надо делать ревакцинацию. Вообще есть прививки, но вакцинацию нужно, не нужно. Сейчас будем выяснять. Кір – надзвичайно заразна хвороба. Найважче її переносять діти до 5 років і дорослі, що не були вакциновані і не перехворіли на кір у дитинстві. Серед можливих ускладнень кору – отит, пневмонія, енцефаліт, гепатит і навіть сліпота. Тож, якщо у вас або у вашої дитини немає щеплення вакциною КПК, то обов'язково зробіть. Ірина Серегова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Молодь не байдикує. Під час зимових канікул дітлахи проводять час цікаво і з користю. А саме відвідують різноманітні екскурсії. Сьогодні учні 17-ї школи завітали до Кременчуцького відділу поліції. Тут їм розказали про робочі будні правоохоронців та пояснили, що жартувати зі стражами закону не можна. Адже кожен хибний виклик може вартувати комусь здоров'я чи навіть життя. Дуже часто до Кременчуцького відділу поліції приходять школярі з наших місцевих шкіл. Ми ознайомлюємо їх з роботою підрозділу Кременчуцького відділу поліції, показуємо їм спец. Засоби. Також ми розповідаємо дітям про пригоди, в які потрапляють наші неповнолітні, які надзвичайні ситуації за їх участь. А також проводимо профілактичні заходи, розповідаємо, як діяти в ті чи інші нестандартні для них ситуації і куди потрібно звертатися. У відділі поліції дітям продемонстрували знаряддя поліцейських, зброю та розказали, як знімають відбитки пальців і для чого це потрібно. Також малечу познайомили зі службовою собакою, яка допомагає правоохоронцям у їх роботі. Хлопчиків та дівчаток цікава та яскрава екскурсія неабияк вразила. Під час зимових канікул ми з класом ходимо на різноманітні екскурсії. І сьогодні ми прийшли в поліцію, нам дуже так подобається тут. Мені дуже подобається екскурсія. Я робив відбиток пальця, це дуже прикольно, це класно. Я підійшов до столу, мені зробили відбиток, потім взяли пензлик і вийшов ось такий малюнок.
Також сьогодні відбулася екскурсія для вихованців клубів за місцем проживання. Діти завітали до Кременчуцької міської телерадіокомпанії. Тут активна молодь дізналася, як роблять сюжети кременчуцьких новин, як монтують відеоматеріали та записують звук, з чого складається робота тележурналіста, та спробували взяти інтерв'ю у своїх однолітків. Яке враження ви отримали від нашої кременчуцької ялинки? Дуже весело, тому що всі заходи, які проводяться біля Кременчуцької ялинки, є цікавими і веселими. Варто уваги, що такі заходи носять не тільки розважальний характер. Це своєрідний різновид профорієнтаційного вибору. Адже діти дізнаються, як виглядає та чи інша професія зсередини. Та ще й безпосередньо від досвідчених фахівців своєї справи. І малечі надзвичайно подобається проводити канікули не вдома у комп'ютера чи смартфона, а дізнаватися щось нове разом зі своїми друзями. Мені понравилась екскурсія, я узнав багато чого нового. Даже узнал некоторые программы, которыми я пользуюсь, например, звукозапись. Більше всього мені сподобалось на екскурсії, як ми записували звукозаписи. Було дуже цікаво подивитися, як це все монтувалося. Зимні канікули я гуляю з друзями, ходимо на всякі різні екскурсії і насолоджуємося канікулами. В майбутньому я планую бути журналістом, тому для ця екскурсія для мене була цікава та корисна для майбутнього. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Кременчуцька спілка літераторів Славутич оголосила літературний конкурс «Лицарі Небесної Сотні». Його приурочили до Дня Героїв Небесної Сотні 20 лютого. Участь у конкурсі можуть взяти літератори Кременчука та району віком від 18 років. На конкурс можна подавати ніде раніше не опублікований та гарно відредагований один поетичний твір або твір малої прози. У цьому конкурсі мають право брати участь усі ті, хто здатен написати щось про цих патріотів, які віддали своє життя на не тільки в Києві на Майдані, а й в інших місцях боролися, виборювали право на гідне життя. Взяти участь можуть як віршарі, так і люди, які пишуть прозу. За обсягом це має бути 5-6 звичайних сторінок стандартних, 12-й кегль. Вони, учасники, мають подати їх на ту адресу, електронну пошту, яка зазначена у оголошенні. Роботи можна подавати до 15 лютого цього року на електронну адресу, яку ви бачите на телеекранах. За мету маємо те, щоб люди не забували своїх героїв. Чи це герої Крут, чи це герої Небесної Сотні, чи сьогоднішніх захисників, які чи не щодня гинуть, віддаючи своє життя за честь, свободу, гідне життя в нашій державі, борючись із тим злом, яке сьогодні засіло на східних рубежах нашої України. Ну і хотілося б, щоб залучилися до цього заходу якомога більше людей. Результати конкурсу будуть оголошені 18 лютого. Дмитро Демиденко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. Нічні морози цьогорічної зими потроху скували водойми, на яких зазвичай зимують пернаті. Мешканці села Червона Знам'янка розповідають, в останні кілька років лебеді господарюють на річці Сухий Кагамлик до суворих морозів. Сьогодні зранку небайдужі перехожі помітили на водоймі 14 птахів. Згодом 11 з них відлетіли, залишились лише троє. Їх зразу було 4 штуки. Це був один виводок у нас, потім ще в другому виводку ще було 4. Зразу їх було 4, потім ще до них два прилетіло, і на сьогоднішнє утро їх вже стало 14 штук. Місцеві жителі взялися рятувати лебедів від голоду та льодового полону. Стали підгодовувати пернатих, адже природньої їжі їм в цей час не вистачає. Два роки назад така сама ситуація теж у нас була. Осталося у нас тоді 4 штуки зимували тут. Забирали люди до себе, видержували, потім випускали. У зв'язку зі зміною клімату, що супроводжується теплими зимами, маючи досить корму та незамерзлу водойму, лебеді все частіше залишаються зимувати. Вони тривалий час можуть не рухатися або ж переміщатися зовсім повільно, щоб не витрачати енергію. Та за кілька годин красені розправили крила і здійнялися в небо. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі вболівальники та любителі хокею чекали і врешті-решт дочекалися. Льодова арена «Айсберг», яка перебувала на реконструкції більше ніж півроку, фактично готова до прийому поєдинків Української хокейної ліги та й будь-яких інших змагань. Вже завтра на оновленому майданчику відбудуться перші двобої чемпіонату України серед юнаків. Щоправда, відбудуться вони за порожніх трибун. Будівельникам необхідний ще деякий час, аби остаточно облаштувати глядацькі місця. Комфортні та сучасні роздягальні, яких у спорткомплексі налічується 9, раціонально використаний простір під трибунами, сучасне табло та система відеогол, яка допомагатиме у спірних ситуаціях, нове освітлення. Гадкий утюник превратився в білого лебедя. Арена стала гораздо вище, появилось много жизненного пространства, стала лучша атмосфера, стал лучший воздух. Трибуни зроблені дуже гармонічно, вони дозволяють, мало того, що вони увеличились фактично в 3 рази, тобто вміщають около 1000 зрителей, що дасть можливість наслаждатися всім любителям хокею, нашими матчами не тільки дитсько-юношеського хокею, де присутні в основному батьки, але і, найголовніше, нашої першої команди. Хокейний майданчик відтепер має нову, яскраву розмітку, що гранично зменшить ймовірність суддівських помилок під час матчів. А ще під час реконструкції розширили льодове поле до так званих канадських стандартів. Шикарна льодова площадка, яка в цьому році, благодаря реконструкції, вже стала в стандарті, тобто мінімальний канадський стандарт, це 26 метрів, вона була приведена, раніше була 24 метри, зараз вона вже 26 метрів, тобто вже можна проводити повноцінні матчі. Вже завтра, 13 січня, на оновлений лід «Айсбергу» вийдуть юні хокеїсти. У рамках першості України з хокею серед юнаків 2002, 2003 та 2006 років народження суперниками кременчужан будуть однолітки Вінницького «Патріоту» та Донецького «Донбасу». Поєдинки ж, поки ще триває реконструкція трибун, відбуватиметься у закритому форматі. Дмитро Демиденко, Максим Пальчик, кременчуцькі новини. Це всі новини. Що ж до погоди, то за прогнозами синоптиків, завтра впродовж дня буде малохмарно без опадів. Стовпчик термометра вночі покаже 0-1, вдень – -3, -4. Нехай вихідні будуть вдалими, а новини – добрими. До зустрічі вже з понеділка.